Привіт, вітаю на каналі порталу Smartphone.ua та пропоную для огляду бюджетну ігрову мишу Bladi ES7, яка отримала сенсор з максимальною роздільною здатністю 6000 CPI, а також 3 зони підсвітки та можливість до налаштування через софт Bladi eSports. І це круто, адже миша з бюджетного сегменту і коштує менше $20, а має додатковий софт. Як все це працює разом, які мої враження від цього пристрою, та чи заслуговує ця миша свої $20, дізнаєтесь з цього відео. На самому початку показую коробку, вона яскрава та інформативна, як завжди у Bladi. Всередині коробки лише маніпулятор та гарантійний талон. Те, що Bladi ES7 ігрова миша, можна визначити з першого погляду. Бо на звичайних мишах зазвичай відсутні, наявні в нас графічні елементи зверху на корпусі. На цій миші вони виконані червоною та срібною фарбами. Як на мене, то їх забагато, але більш азартні й молоді аудиторії, якій я показував цю мишу, сподобалось. Одні сказали, що з цією графікою миша виглядає більш молодіжно, а інші сказали, що виглядає не по-старперськи. Додатково молодь звернула увагу на яскраву підсвітку, яку можна змінювати в межах вибраного профілю та вибраного CPI. Підсвітку маємо в 3 зонах – біля колеса, логотип і на вихлопі. Це елемент в самому кінці корпусу, там де зазвичай у автомобіля вихлоп та дифузор. Майже вся поверхня маніпулятора виконана з матового чорного пластику. За нього добре чіпляються пальці та долоня. Глянцеві лише пара клавіш під великий палець. Ось так вони звучать. По замовчуванню ці кнопки виконують функцію вперед-назад. Форма та конструкція миші зручна для середнього розміру руки, ну така як в мене десь, а також трошки більшої. А розширення в нижній частині корпусу додає додаткового комфорту мізинцю, який впирається в цей елемент. Пара основних клавіш звучать ось так. Їх ресурс 10 мільйонів натискань. Вони мають вигін під пальці і без чіткого переходу стають частиною корпусу. Кнопки легко натискаються і швидко відстрілюють. Колесо прокручування велике, але не широке. Ось так воно звучить. Його заявлений ресурс 500 тисяч обертань. При цьому колесо змогли розділити так, щоб помістити по його центру підсвічування. З обох країв колеса гумовий протектор. За колесом розташувались 3 невеликі клавіші, сріблясті, невеликого розміру. Ось так вони звучать. Їх задача без стороннього ПО змінювати CPI. Третя клавіша M відповідає за режим макросів. Переходжу на низ. Тут ES7 від Bladi виглядає просто. По центру віконце з сенсором. Ближче до початку на боках 2 тефлонові ніжки, а між ними проріз, через який добре видно конструкцію колеса. Воно наче підвішене. Нижче ще пара продовгуватих тефлонових ніжок, які на 4 покривають не більше 20% основи, але на хорошому килимку зауважень до контролю над мишою не мав. Підключення кабеля реалізовано по лівій стороні на 1 см вище основи через прогумований місток, завдання якого захистити кабель від перегину. Довжина кабелю 1,8 метра. Він має оплетення з нейлону. Габарити миші бачите перед собою, вагу також. До збірки у мене питань немає. Все зроблено відмінно. Навіть з рахуванням того, що цей пристрій коштує всього $20, навіть трішки менше. Далі перед вами з'являється інформація про характеристики сенсора цієї миші. Частота опитування від 125 до 1000 Гц, CPI від 100 до 6000. Далі мої враження від користування цим пристроєм, адже в роботі ES7 від Bladi в мене була 2 тижні, і я її активно експлуатував в іграх, при роботі з графікою та монтажем відео. Якщо коротко про ергономіку, то у мене жодних зауважень. Рука дуже швидко звикла до ES7 після Bladi R90+, огляд якої вже виходив на каналі. Поведінка сенсора стабільна, без лагів. Пограв, помонтував відео на великому екрані. Все це робив на максимальній роздільній здатності сенсора, тому що звик до високих значень. Але врахуйте, що під мишою завжди був килимок Bladi BP
50L. Дуже рекомендую останній за його приємне та якісне покриття. Великі розміри 750 на 300 мм та прошиті краї. Про корпус, про сенсор розказав, залишилось програмне забезпечення Bloody eSports. Відразу скажу, що не кожна недорога ігрова миша отримує програмне забезпечення, яке дозволяє значно розширити її можливості, а Bloody ES7 отримала. За допомогою Bloody eSports можна налаштовувати 7 ігрових профілів і перемикатись між ними кнопкою M прямо з миші. Зміна підсвітки лого та вихлопу сигналізує про зміну профілю, а якщо змінюєте CPI, то змінюється підсвітка у колеса. Також з Bloody eSports можна змінювати команди програмованих клавіш і писати макроси. Звичайно ж, налаштовувати роздільну здатність сенсора і змінювати його частоту опитування під кожен профіль, а також редагувати підсвітку, в тому числі і її яскравість. Або якщо захочете, то її можна повністю вимкнути. Підводжу підсумок. Bloody ES7 – це та миша, яка коштує всього $20, але готова конкурувати з моделями інших виробників, які коштують в 1.5-2 рази більше, бо там іде непомірна переплата за бренд. В іграх на хорошому килимку сенсор відмінно відпрацьовує всі наявні 6000 CPI. Тож Bloody ES7 може вам не підійти лише, якщо вам мало цієї цифри. Таке буває, і за це треба доплачувати. І в асортименті Bloody є більш продуктивні миші. Їх огляди також є в мене на каналі. Але я впевнений, що в асортименті кожного виробника має бути такий пристрій, як Bloody ES7. І недорогий, і продуктивний, і з можливістю налаштування. При ціні до $20 ігрова миша Bloody ES7 виявилась досить збалансованою, адже отримала зручний корпус, яскраву підсвітку і навіть софт для доналаштування Bloody eSports. Тож рекомендую цю мишу всім покупцям, які хочуть отримати все, що я перерахував вище, але раціональні. І при цьому розуміють обмеження у максимальній роздільній здатності, яке накладає сенсор. На цьому у мене все. З вами був Андрій та портал Smartphone.ua. Якщо виникли питання по Bloody ES7, задавайте в коментарях до цього відео, обов'язково відповім. Наразі все, до зустрічі!